У цьому році розмір допомоги з безробіття зросте двічі, адже він прив'язаний до рівня прожиткового мінімуму. Вперше це станеться 1 липня. Наступного ж разу – 1 грудня. Відповідно, підвищення теж відбудеться двічі. Однак розмір грошової допомоги залежатиме також від страхового стажу. Якщо ця людина не працювала жодного дня до звернення до нас, і за відповідних причин ми їй не можемо запропонувати підходящу роботу, то вона буде утримувати матеріальну підтримку або так звану допомогу по безробіттю у сумі 1000 гривень. Було воно 600, з початком ковіду визначена мінімальна допомога 1000 гривень. Якщо людина за останні 12 місяців до звільнення відпрацювала не менше 6 місяців, то розмір допомоги складе 1800 гривень. Розмір виплат по безробіттю залежить від багатьох факторів – від страхового або трудового стажу, від причин закінчення трудових відносин, розміру заробітної плати напередодні звільнення. Якщо людина, яка звернулася до нас, і в неї була перед зверненням відповідна, скажімо, висока зарплата, давайте скажімо, висока, яку вважати ми будемо високу в Закарпатті, це більше, скажімо, 13 тисяч, більше середньої по області, 15 тисяч в неї було, так? І якщо в неї було не менше, як 10 років стажу, то вона буде мати 70% від середньої зарплати, тої, яку вона отримувала на попередньому місці роботи, але не більше 4 прожиткових мінімумів. На допомогу по безробіттю в Україні мають право особи віком від 16 до 70 років, які можуть працювати, однак через відсутність роботи не мають заробітку або інших доходів як джерел існування. Виплата припиняється, якщо ми людину працевлаштували, з того дня припинилась виплата, раз. Якщо людина, скажімо, протягом 30 днів не сприяє своєму працевлаштуванню і не була в службі зайнятості, виплата припиняється, два. Якщо вона відмовилася від 2 підходящих робіт, виплата припиняється 3. І, відповідно, якщо людина досягла, скажімо, пенсійного віку, виплата припиняється 4. Якщо вона пішла, скажімо, народила дитинку і пішла в декрет, то призупиняється виплата на відповідний період. Або за власним бажанням, якщо людина відмовляється від послуг служби зайнятості, припиняється в такому варіанті. Інших, це, наприклад, головні варіанти, коли припиняється виплата допомоги по безробіттю. Мінімальний розмір виплат з безробіття для українців не прикріплений до прожиткового мінімуму, оскільки це фіксована урядом сума. Максимальний розмір виплат з безробіття, навпаки, прив'язаний до прожиткового мінімуму. Він складає не більше як 4 прожиткових мінімуми для працездатних осіб.